цих серцях влияє. А чого ви ховаєтесь, скажіть, будь ласка? Ну розкажіть, чому ви ховаєтесь? Ну, кияни, я не знаю, ви добру справу робите. А за що ви виступаєте? За чисті вулиці. За чисті вулиці? А що вони не чисті? За чисті що? Теж вулиці. А чим вулиці? А чим вулиці грязні? А що вас не влаштовує? Комунальники не використовують свої, ну... Не вивозять так? Мусор? Ага. А тобто ви стоїте за те, що комунальники не вивозять ага. Мусор, да? А ще цей товариш, це організатор акції. Де? Таксі збирає. Ага. Ну, руководі. Руководство. Ну, керувати. Забрати. Таке хороше. Старитет, да. Ну, правильно, ви теж розумієте це. То може треба виходити проти них, а не за це, а не за... То ви то і сперед проти того, що хлопці там стоять, ви ж нічого не маєте, правильно? Що не добиваються? Правителі, які ворують, убивають людей. Правильно. То ви підтримуєте теж це все, так я зрозумів. Ви несете відповідальність. А на що вам тут? Якщо йде проїзд, тоді виходить... Все вже? Сьомка закінчена. А ви трошки вже десь, бачу, трошки вжили зранку. Я можу платити 4500 в місяць, пенсія 1500. Зробити з скорої помощі. А кого ви тут мають забирати з скорої швидкої? З Верховної Ради когось? А вдруг? Так їх давно треба забрати з Верховної Ради, я так думаю, так? 1380. А кого тут більше будинків немає? Вони так рідко засідають, в Верховну Раду ж не ходять. Знаєш, а приїхати? Куди? Навіть вниз. Так, ну, туди ж в об'їзд нормально їздиться. А ви сам киянин, так? Учасникам бандитам. З цього району мешкаєте, кожен день тут проїжджаєте? Ні, не кожен день тут, слава Богу, не проїжджаєте. Взагалі не проїжджаєте? Ну, я правда. Тільки на мене. Так це треба коло поліції, коло аварва. Коло поліції, коло аварва ходили. Бо в прошлий раз були, то там... Молімося, а тут взагалі перекрили, розумієте? Тупо перекрили. Добрий день. А можна запитати, а що значить піар на крові? Надо менять людей на крові, а не піаритися, имеется в виду, что вы. Это же вы привели их, правильно? Ну, имеется в виду парламент. Вы же хотите парламент заменить, правильно? Нет. А мы хотим изменить саму структуру, як бы вам. Ну, так у вас депутаты есть. Порошенко, блок Порошенко или чей? А вот, смотри, что написано. Это вот не... Кто-то? А что вы маєте на увазі піар на крові? Ну, потому что парламент ваш. Ваш, тобто ваш, а ви його не обирали, так? Я не обирав. Його люди вибирали, да, українці. Люди вибирали, да. А чому іменно піар на... Такою самою фарбою написано, що то, що все. Ну то ви не знаєте, хто це ви особисто. Так? Я художник. А може не намети потрібні на крові, а іменно такі люди, як добровольці, які б закінчилися. Ні, але по цьому я, треба... Я нужно на карантині нас просто людей поставити, обычных, і все, і пускай це саме, ми будемо стояти, щоб... Пускай убивають всі, пускай вони з цієї, з тої сторони. Що це здорово? Ні війна, ні стоят лінії соприкосновення. Що такое? А всім це всім цих не подобається. Ну, нам сюди рішати, а чому ніхто не рішає? Так ми за це вирішили. Так, ну це ж ваші депутати. Ви ж там, Білецький ваш, от у нас у Самолоні, Білецький, це не ваш? Тобто ви прийшли, ви навіть не знаєте, за що ви как бы стоїте і не знаєте. Не знаєте, ми все знаємо. Ну, Білецький не наш депутат. Він ніякого відношення не має. Я не розумію, що таке піар просто на крові. Торговлю на крові ми зупинили своїм рік назад. А якщо таке піар на крові? Воно продовжується по сьогоднішній день. Торговля? Ну все не треба, бардак. Так може потрібно це все... І не воюють, а торгують. О, так ми ж за це й стоїмо. Президентом, разом з нами ставати. І говорити, що тут тим це самі. Я їх хотів і не один раз туди. Правильно. То все, ви йдете з нами маршем. Зараз о 12 і проти... Ну, я ж не, я один, як особистість, я можу сходити. От. Правильно. Другий, третій можу піти. Згоден з вами. Значить, беремо плакати, йдемо з нами. Йдемо з нами до самої цієї, на Майдан якраз. У нас ж однакові вимоги. Ми хочемо, щоб зупинили торгівлю. Ми хочемо, щоб зупинилася війна. Як Чорнобиль, що ж вон там по кабінетах міністрів? О,
Бачите? За одно і цілком ми піднімемо. Ви ж то розумієте, що причина не в цьому, що не платять. Причина одна – це Порошенко, який узурпував владу. Так? Бачите, у нас однакові вимоги, а ви стоїте проти нас. Ми просто не зорганізовані в деякій мірі. От що саме основне. А це правильно, то давайте зорганізовуватись. Ми більше організовуємося. Ви з руководством не починайте, тому що люди завжди організуються, є якісь ідеї. Понимаете? У вас є якісь ідеї? Є, є ідеї. Нас, а я сподіваюся, вона не 60, не 70 гривень часу. Ви що? Ні, я просто питаю, бо ні, ви про чому не розмовляєте? Ні, ні, я перепрошую. Так. Просто прошлого разу, коли ви прийшли в бабусі, ну, розговорили, бабулі, вони розказують, там от 60 гривень. Я не знаю, оце я ще нічого не получаю. Ні, ну просто я розказую, як вона була, то я думаю, вони підпадають. Може, бабця не дають? Може, бабця не може жити? Вам хорошо, на курку треба їй. Друже, я перепрошую, а як розуміти це геть з Києва? Ти що написано? Так, а кому це до кого стосується? Для тих, хто інтересується. В смислі? Ну ви інтересуєтесь, читайте, що написано. Ну я прочитав, геть з Києва. Мусор з Києва, з Києва. А, так. Той, котрий потрібно звідси вивезти, розумієте? Сміття з Києва. То геть сміття з Києва, так? Так. І ніякої подоплюки, ніякої провокації. Ні, просто я не зрозумів, я перепитав просто. Дякую, дякую. Лише те, що написано. Розумієте, а все інше – це провокація. Весь мусор, це правильно, з Києва. Київ повинно бути чисте місто, так? Так, так. Ви сам киянин? Я не буду відповідати на ваше питання, добре? Ні, ну я просто… Любе місто повинно бути, я згоден з вами, так? Розумієте. Все. Моня, Моня. Доброго дня. Я перепрошую, можна я запитаю щось? А я хочу сказати, Київ визнається просто. Що ви хотіли сказати? Ну, що це хотіли сказати? Мені просто цікаво, як це все. Тобто намети забруднюють Київ, так? Торгові палатки, оце все, що на базарах, оце все. Так, да, так. Да, да. Ага, а той, що ви хочете, щоб Кличко на базарах оце зняв ці яшки, так? Я так зрозумію, чи ні? Так. Да. А тут же, вроді би, тут ніде базарчику рядом ніде немає. То давайте підемо десь на Бесарабку, туди будемо запитати, чи як? Мені просто цікаво, якщо ви, конечно. Да, на жаль, люди не знають. Так, потім що ховається. Ми знаємо, просто надоїло, що всі кажуть, що ми не свою думку. Ми вам об'їсняли, вони ще вам об'їсняли. Всі розумієте, зовсім зворотня то, що ви виставили. Ні, просто хотілося знати, ну, може, я перепрошую, я не хотів вас зачинити. Я говорю, просто я не могла об'єднати. Наоборот, нам вже йдеться доказувати всім, що більше, чим більше, щоб люди звертали увагу на це. Ось там, що ховається.